машина, видите, на резине, здоровый кусок гранита, вот этот, идет, взрыватели. И ну, самая передняя часть ножика, которая третье рабочее место. Это отдельно проверяется, собирается дополнительные исполнительные. На початку березня 2014 року я зібрав тоді, як виконуючий обов'язки президента, провідних керівників наших українських оборонних підприємств, генеральних конструкторів, наших військових. І ми обговорювали питання, як в найкоротші терміни відновити оборонний потенціал нашої країни. Зокрема, ракет «Смерч» у нас тоді було на декілька тижнів ведення активних бойових дій. Зробити аналог «Смерча» – це була перша дуже важлива задача, яку ми поставили перед Кабелуч, перед смішниками, перед нашим оборонпромом. І хочу підтвердити, що ми не просто завдяки вам створили аналог. Ми створили зброю, яка краще за своїми показниками, саме російського аналогу. Ми створили з вами «Вільху», яка на відміну від «Смерча» може знищити цілі точно саме керованими ракетами. Більше того, ми з вами не зупинились. І взявши на озброєння «Вільху», найкоротші терміни, перейшли до розробки вже модифікації цієї ракети. Саме в умовах агресії в Чорному і Азовському морі, ви знаєте, наскільки це стало актуально буквально рік тому, змусило нас серйозно визначитись захистом і Чорноморського, і Азовського узбережжя. І для цього нам потрібна також ефективна зброя. І такою зброєю стала кривата ракета комплексу «Нептун», яка здатна знищувати морські цілі, та не тільки морські, але в пріоритеті у нас морські цілі, фактично і в Чорному, Азовському морі, і навіть в портах базування, які є на території окупованого Криму, а також Російської Федерації. Ця задача була також реалізована на коротші терміни. Олег Петрович розповідав мені свою розмову з експертом Сполучених Штатів, який питав, а це дійсно ви зробили цю ракету, чи це комп'ютерна графіка, то, що було по телебаченню. Тобто вони не вірять, що весь комплекс, який необхідний для того, щоб ефективно знищувати ворога, був зроблений в терміни, які для них є не просто, знаєте, фантастика, є просто неймовірними. Ці задачі, які були виконані, неймовірні короткі терміни, з неймовірним навантаженням, використанням всіх зусиль, всіх можливостей. Я думаю, що країна безумовно вдячна всім вам за вашу працю, вашу мудрість, ваш професіоналізм. На груди кожному зручні.